Трикутні листівки війни. Ми живемо в той час, коли відправити повідомлення, смс чи листа надзвичайно просто. Одним натиском на кнопку, навіть не використовуючи паперу. Ще декілька десятків років тому люди і не мріяли про таке. А чи варто казати, як складно було вести листування, коли всі дороги та шляхи сполучень були паралізовані бойовими діями? Проте навіть через перешкоди листи знаходили своїх адресатів. Наша країна була завжди однією з найбільш читаючих у світі, а у війну вона стала найбільш пишучою. За 4 роки Другої світової війни листоноші доставили адресатам 10,7 мільярдів листів, трикутників, листівок, секреток. У війну за перо взялися навіть ті, хто ніколи не тримав в руках інструмента легше сокири. За тяжко поранених писали сусіди по палаті, за безграмотних бабусь – онуки. Країна стала безмежною польовою поштою з відділеннями на кожній вулиці, адресатами в кожному серці. Скільки їх? Таких звісточок з фронту. Розлетілося містами і селами країни. Скільки їх прилітало до бійців на передову? У деяких джерелах зустрічається цифра 70 мільйонів листів щомісяця. Наскільки боялися люди в роки війни отримати похоронку, настільки ж сильно чекали і молилися про них, цих маленьких конвертиках, пропахлих махоркою і порохом. Фронтові листи були єдиною сполучною ланкою між тими, хто пішов воювати, і тими, хто чекав їх вдома. Іноді в них була лише пара рядків, але й ці рядки були неймовірно дорогими серцю адресата. У багатьох сім'ях такі звістки з полів і зараз дбайливо зберігаються, як реліквії. Поруч з книгами і архівними документами вони теж розповідають історію Другої світової війни. Історія ця з перших рук, просочена кров'ю, скорботою, неймовірною людяністю і, звичайно, любов'ю. До війни пошта вважалася Ахіллесовою п'ятою, люди могли чекати листа з сусіднього міста декілька місяців. Війна привнесла в роботу всіх поштових служб свої зміни. Пошту перевели на військовий стан. І попри всі перешкоди, навіть коли велися жорстокі бої, листи надходили до своїх адресатів. Із перших днів війни Державний комітет оборони прийняв кілька важливих рішень, що стосувалося кореспонденції між фронтом і тилом. Зокрема, було заборонено використовувати поштовий транспорт для господарських робіт. Поштові вагони чіпляли до всіх поїздів, навіть до військових ешелонів, прирівнюючи їх до стратегічної зброї чи боєприпасів. З 1943 року листи і газети на фронт доставляли і літаки. В Севастополь, який був в облозі, пошта прибувала на підводних човнах. З залізничних станцій, на вантажівках і возах листи перевозили на польові пошти, звідки кореспонденцію забирали фронтові листоноші. Їх називали експедиторами. Найчастіше це були фізично витривалі, сильні чоловіки. Кореспонденція приходила мішками, а поштові сумки були непідйомними. Але іноді пошту бійцям приносили зовсім юні дівчата-листоноші. Бувало, вони ризикували життям і під кулями доставляли солдатам довгоочікувані вісточки з дому. Проте труднощі в листуванні спіткали за всіма напрямками – складність доставки, нестача паперу, конвертів і марок. Солдати знаходили будь-яку можливість написати декілька слів рідним. Писали на зворотній стороні військових буклетів, на шматках папіросних пачок. Ці листи летіли і їхали додому без конвертів. І найдивовижнішою в них була їх незвичайна форма – без марок. Листи просто складали трикутником, де на внутрішній частині писали текст повідомлення, а ззовні – адресу і надсилали. Саме такі листи у часи Другої світової війни були найціннішим, що міг принести листоноша, адже трикутники були звісткою з фронту від рідної людини. Зміст таких листів був в основному стандартним. Солдати писали про свою любов до рідних. Іноді малювали малюнки для своїх маленьких дітей і обіцяли повернутися додому після війни. Завдяки трикутній формі листи менше зминалися і не розкривалися під час транспортування. А ще за формою листа було ясно, які новини прийшли з фронту в сім'ю солдата. Похоронки на трикутниках не надсилали. Ще один факт. Такий лист легко перевірити цензурами НКВД, які переглядали всю переписку, саме тому листи не запечатувалися. Цензори перевіряли листи на предмет наявності в них будь-яких висловлювань проти системи або ж будь-які посилання на секретні дані. Такі, як місце розташування і пересування військових частин. Та навіть якщо в зміст повідомлень знаходились сумнівні відомості, листи не вилучали, а лише викреслювали чорним чорнилом, а на відправлені ставили штамп «Перевірено військовою цензурою».
З початком війни справжню нумерацію військових частин довелося міняти з міркувань секретності. Після захоплення німцями десятків тисяч листів з фронту і на фронт розвідка виявила використання адрес з незасекреченими номерами військових частин. Встановивши номер полку, противник отримував місце дислокації і номер дивізії, корпусу, армії, фронту з усіма витікаючими наслідками. У підсумку, в 1943 році в країні ввели новий порядок адресування військової кореспонденції. Щоб приховати справжні назви частини сполучень армії, польові поштові станції стали військово-поштовими, і їм присвоїли умовні п'ятизначні номери, ніяк не пов'язані з істинними номерами військових частин. Ці пожовклі листи – трикутники війни. І досі дбайливо зберігається у багатьох українських родинах. Без трепету в серці читати їх неможливо. Зачитане до дір на складках листи з фронту – вся історія, біль та сльози минулого. І прикрості розлуки, і кров війни. Як чекали їх, цих написаних олівцем на клаптику паперу листів з фронтів Другої світової. Цих рядках, які пропахли порохом, подих війни, брутальність суворого окопного будня, ніжність солдатського серця, віра в перемогу. Не було на фронті бійця, який би не сумував за рідною домівкою. Не випадково майже всі листи починаються зі звертання до рідних та близьких. Люба матусю, мої рідні, дорогі мої діти, кохана. Лист Шевченка Миколи Федоровича до матері Ганни Петрівни та сестри Катерини, які мешкали в місті Миргороді по вулиці Слобідській, 12. 21 травня 1944 року. Добрий день, мої рідні і знайомі. Я живий і здоровий, чого і вам бажаю. Передавайте всім вітання. Ворога скоро розгромимо. Мамо, пишіть, чи корову гоните на пастівник? Це був останній лист бійця. Через місяць він загинув в одному з боїв при визволенні міста Вільнюса. Всім своїм видом листи розповідають, не тільки словами. Вони навіть пахнуть тим часом страшним і смертельно небезпечним. Важко навіть уявити, в яких умовах їх писали. Їхній шлях із фронту, з яким нетерпінням їх відкривали, жадібно читали і перечитували. Життя тоді ділилося на проміжки часу від бою до бою, від листа до листа. Лист Васечка Миколи Андрійовича 1921 року народження, мешканця міста Бахмач, призваний до армії у 1941 році, нагороджений медаллю за відвагу. Здравствуйте, родные. Поздравляю вас с днем получения моего письма. Сообщаю о том, что я жив-здоров, чего и вам желаю. Вы сами слышите о том, что мы сейчас наступаем, освобождаем нашу родину. Мама, если бы вы знали, как нас ласково встречают мирные жители освобожденных районов. Со слезами на глазах выходят к нам, рассказывают, что тут немец наделал. Прекрасные украинские их дома он сжег и разрушил. Убил скот, угнал с собой. «Мама, я не знаю, как наша деревня, уцелела или нет, пропишите. Тут, где я прохожу, почти нет никакой деревни, чтобы была цела. Мама, я уже перешел за Днепр, бои идут тяжелые. Если будете писать, пропишите, кто из вас остался жив. Много немец забрал в плен. Как вообще проходит жизнь? Пишу быстро во время обеда в окопах, на поле боя. Пока, родная, всего хорошего. Целую крепко. Николай. Привет всем родным и знакомым. Пишите. Жду». Що сталося з цими людьми? Чи всі вони повернулися з фронту? У кожної сім'ї своя історія, але всіх поєднує одне – загальна причетність до трагічних подій Другої світової війни. Дотепер листи з фронту опалені, надірвані, напівзотлілі, зачіпають нас до глибини душі. Це хвилюючі документи про правду завжди займатимуть почесне місце в історії великого народного подвигу. До них звертатимуться покоління, які не знатимуть, що таке війна. В багатьох історичних музеях зберігаються десятки фронтових листів. Чіпляє коротка записка на пожовклім папері від інсан-інструкторки Любові Осинської. Всього кілька квапливих рядків, написаних простим олівцем. Здравствуйте, дорогі рідні. Повідомляю, що про мене не турбуйтеся. Як вийду, все опишу докладно. Не маю на час. Люба. 29 липня 43-го року. Любов Ясинська служила в 32-й танковій бригаді 29-го танкового корпусу, який брав участь в бою під Прохорівкою. На рахунку санінструкторки було понад 100 врятованих танкістів. Загинула вона в листопаді 1943 року в Дніпропетровській області. Через кілька місяців після написання цього листа. Під час атаки Любов відмовилася спускатися в башту танка. Вона сиділа на його броні, спостерігаючи, кому на полі бою могла знадобитися її допомога. В танк потрапив ворожий снаряд.
санінструкторка загинула. Здавалося, якимось жіночим чуттям вона знала, що помре. Напередодні фатального бою Люба випросила у старшини нову білизну. І ось у неї ця нова сорочка нижня, білосніжна, тут з зав'язочками така. Вона вся була залита кров'ю. Згадує подруга Люби, санінструкторка Ніна Вишневська в книзі Світлани Олексієвич «У війни не жіноче обличчя». Цей останній лист санінструкторки Люби Ясинської написаний поспіхом, щоб заспокоїти рідних, наочно підкреслює. Листи писали живі для живих. Але до моменту доставки одна або обидві сторони могли загинути. А траплялося, що трикутнички приходили до рідних тоді, коли їх вже не чекали. Пропав безвісти солдат. Про це в належні терміни повідомили родичів. Ті вже оплакали свого солдата, а через місяць приходить від нього лист із госпіталю. Такі помилки не часто, але траплялися. І вони залишали людям віру в чудо. Листи чекали роками, десятиліттями. І навіть тепер, коли минуло понад 70 років, трапляється, що листи знаходять своїх адресатів. Листи, надіслані в 1941 році з окупованого Кам'янця-Подільського, знайшли своїх адресатів в 2018-му. Солдати відправляли звісточки своїм сім'ям в Україні, проте їхні листи нацисти вивезли до Австрії, а пізніше вони стали музейними експонатами, так і не потрапивши за адресою. Ситуацію виправляють співробітники Музею історії України у Другій світовій війні і волонтери. З 1215 листів, що знаходяться в колекції меморіалу, понад 600 потрапили до родичів людей, яким були адресовані. Оригінали вісточок залишаються в музеї, але точні копії листів на грубому, темно-жовтому папері стають сімейними реліквіями. Подумати тільки, який шлях пройшли ці листи. Всю війну вони були єдиною сполучною ланкою між тими, хто воював за перемогу, і тими, хто чекав на героїв вдома. В цих листах і нескінчений біль, і світла надія, і радощі очікування звісточки. Ці листи – пожовклий літопис тисяч життів, покладений заради щастя, миру майбутніх поколінь. І кожна літера, кожне слово, кожен рядок назавжди викарбовані в наших серцях. З низьким укліном і безмежною дякою пам'ятаємо і цінуємо.